Завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей Ірина Денисенко показує порожні палати. Каже, тут для них створені особливі умови лікування. Але зараз медики змушені перенести бокси з немовлятами якомога далі від вікон. Облаштувались у глибині коридорів між двома глухими стінами. Перевели їх у внутрішній коридор, який захищений двома стінами, відділений від вікон. Але в разі значних обстрілів ми спускаємо дітей до бомбосховища, в якому обладнали нам кисень, електрику, там є вода, є комунальні послуги. Все це було зроблено майже за один день. Доводилось таке робити? За 35 років моєї роботи я це роблю вперше. Зараз у боксах інтенсивної терапії перебувають 4 перечасно народжених немовлят. Двоє із них дуже недоношені, народилися з вагою кілограм, півтора кілограма. Одна дитинка перенесла 2 оперативних втручання, так як мала складну ваду розвитку шлунково-кишкового тракту. Двоє діток теж перебувають на штучній вентиляції легень, мають вроджені пневмонії, знаходяться теж у дуже тяжкому стані. У дні, коли кілька разів на добу лунали сирени, всіх немовлят лікарні на руках переносили до укриття, що розташоване під будівлею медзакладу, каже лікар-анестезіолог В'ячеслав Капуста. Візки ви не перевезете, бо вони досить тяжкі, вони беруть їх на руки, там по 2-3 лікар бере дитину на руки, вона заінтубована, і медсестра йде рядом і допомагає дихати цієї дитині. Як діти переносять ці? Дуже погано, бо це і порушення і температурного, бо вони знаходяться в кувезі, в якому є постійна температура, і коли вони спускаються в бомбосховище, то цей момент навіть півчаса, там 5-7 хвилин, які вони спускаються донизу, це порушення терморегуляції для них. Для них там є і кювези, і все, але оці 3-5 хвилин переноски дітей туди – це не дуже гарно для їхнього стану. Спускають до укриття й маленьких пацієнтів із іншого відділення інтенсивної терапії та гемодіалізу, що розташували поруч у коридорі. Але не всіх. Процедуру гемодіалізу переривати не можна, каже В'ячеслав Капуста. У нас перебувають діти від 1 місяця до 18 років. Вони знаходяться у тяжкому стані, і деякі з них обмежено транспортабельні. При екстреному стані деяких залишаємо в цьому приміщенні. З ними знаходиться один із лікарів, медичні сестри, які наглядають за цими дітьми. Знімальна група Суспільного разом із лікарями спустилися до укриття. Тут провели додаткову мережу електрики, налагодили постачання кисню, встановили медичне обладнання, необхідне для відділення патології новонароджених, показує В'ячеслав Капуста. Кроватки, де будуть знаходитися діти, а це ліжка, де будуть знаходитися матері. Поки немає обстрілів у цьому укритті, містяни також плетуть для військових маскувальні сітки. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.